У селі Герасимівка Ромицького району розстріляли авто, в якому був керівник східної філії ТОВ «Security». Це фірма, яка охороняє нафтопроводи у Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. Сталося усе близько о пів на сьому вечора поблизу приватного будинку по вулиці Миру. Це фото з місця події. За інформацією поліції, у машину влучили 18 куль. Директор філії поранений. Чоловік отримав поранення в нижній кінцівці, нині він знаходиться в лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 пункту 1.5 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на умисне вбивство». Злочин скоєний в темну пору року, відтак зловмисник міг не знати, скільки осіб перебуває в автівці, і перевіряємо саме версію того, що, можливо, його об'єктом були також і інші співробітники цього товариства. Які наразі у прокуратури є версії щодо того, з чим це могло бути? Розглядається декілька версій. Серед основних – це професійна діяльність потерпілого. Також не виключаємо особисті неприязні стосунки з якоюсь особою. Який стан пораненого, нам розповіла заступниця головного лікаря Ромницької райлікарні Лариса Житкова. Стабільно тяжкий стан. Хворий знаходиться в реанімаційному відділенні. Діагнози – це конфіденційна інформація. А йому не робили операції, чи робили це? Робили. Робили операцію? Робили операцію. Ну, які прогнози можна дати на сьогоднішній день? Будемо прогнози давати, що будуть позитивні. Пораненому чоловіку 42 роки. Він – житель Ромен. У центральному офісі ТОВ «Security» сьогодні події не коментують за відсутності на місці директора.